Недокучлива, але прискіплива програма професіонал. А ось нас. Вітошко Сергій Іванович – токар-фрезерувальник, майстер виробничого навчання. Народився 23 травня 1973 року у місті Костопіль Костопільського району Рівненської області. У 1998 році закінчив Київський індустріальний коледж за фахом металообробка, а у 2000 році – Харківську інженерно-педагогічну академію, здобувши спеціальність інженер-педагог механоскладального виробництва. З 1998 по 2010 роки працював токарем у цеху нестандартного обладнання Хмельницької АЕС. З травня 2010 року займає посаду майстра виробничого навчання за напрямком металообробка у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Перед практичною частиною. Спішно!
Гордись Панталло. Зрозуміло. Я наперед все знаю. Так, дуже чудово. Так, в роботу не починаємо без очків. А, це те, що ми про інструктажі, на інструктажі говорили? Так, те, що я вам говорив на інструктажі. Отакий симпатичний я. Симпатичний? Дуже. Це ми вже закріпили, я зрозумів. Все, запускаємо верстат. Так, тепер по довжині йдемо, так? Так, так, так. Перший вводимо, так, по довжині, до початку деталі, до початку деталі. Ще, так. О, легеньке касання. Легенько підводимо. Підводимо. Легеньке касання, так, чуть-чуть на кончику, чуть-чуть ще вперед. О, все. От відводимо, не туди, назад.
І набираємо глибину. Так, набираємо глибину. До четверочки набираємо. От до четверочки. Оцінім її оцією ручкою. А, оцією ручкою. До четверки. О, 40 все. Виставили. І поїхали. І так. І акуратно включаємо подачу. Доверху, беріть руку. Так, і доверху. Раз, все, пішла обробка. На 40, тобто ми знімаємо 40. Ми знімаємо 1,5 мм. Воно буде йти автоматично. Тобто все пішло автоматично? Так. А на попередніх верстатах ці процеси були ручні, так? Тобто не було подачі? Так. Перші верстати, в них не було механічної подачі. Треба було ручкою крутити. Все вручну проходилось вручну.
роботи фрезерувальником. Дуже добре. Як поверхня зафрезерована? Чудово, прекрасно. Кажуть, який майстер, такий фрезерування.